Альона зі своїм чоловіком займається виготовленням метеликів вже майже рік. Створили своє ательє, мають своїх прихильників та не планують зупинятися на досягнутому. А вдохновило нас то, что нам понадобилась бабочка, мы сходили по магазинам известных брендов, и увидев то, что предлагают нам продавцы, мы, ну и дизайнеры в принципе, мы решили, что можем сделать лучше, и в конце концов решились и производим бабочки. Пошили бабочку, действительно оказалось вау, класс, ну понятно, нужно еще там было доработать, но однозначно это было лучше, чем то, что предлагалось на рынке, по крайней мере, ну, в магазинах. Наша героїня взагалі дуже творча людина. І на скрипці вміє грати, і танцями займалася, і в якості моделі себе теж спробувала. На створення нових колекцій надихають цікаві історії видатних людей. Це і Коко Шанель, і Прада. А найголовніший натхненник Альони, безумовно, є її чоловік. Это мой вдохновитель. Именно с него началась вся идея запуска этого проектика. Он сказал, что я могу сделать лучше. Естественно, самооценка поднялась, и мы начали делать уже вместе. Я его научила делать лекала, выводить все, собирать все правильно. Зі своєю другою половинкою Альона полюбляє гуляти вулицями міста, сидіти в кафе. Саме в такі моменти і народжуються нові ідеї дизайну метеликів. Ми дуже любимо гуляти з мужем і під дощем, включає будь-яка погода, нас не смущає, що-то в погоді, в природі знаходить вдохновлення. Наше кафе, посидиш в кафе, розслабишся і як-то приходить ідея. Именно в каких-то таких в нестандартной обстановке приходят новые идеи. Мы очень любим путешествовать, это тоже дает свое вдохновение и где-то появляются новые моменты. Мы с Аленой вместе проводим время, это однозначно фильмы. Вот, я, мне кажется, иногда, что больше я люблю смотреть фильмы. Однозначно прогулки вот, хочется потом, особенно после работы, ну, вот, хочется как-то проветрить мозги. Метелики, які створює сім'я Бутових, різноманітні і за кольором, і за формою, і за матеріалом. Особливих трендів та тенденцій у цій справі немає. Головне, щоб метелик пасував. Самое главное – выбрать свою форму, выбрать свой размер, и бабочка пойдет каждому. Если осень, то мы выбираем больше такие пастельные тона, темно-синий, темно-коричневый, шоколадный, такой желтый, насыщенный. Уподобань у замовників дуже багато, всі вони різні. Але майстриня пригадує своє найнезвичніше замовлення. Самое необычное – это было то, что мы изготовили бабочку и отправили ее в Москву. Это был самый необычный заказ за это время. Почему-то захотелось именно в Украине, именно у нас заказать бабочку. Может, потому что очень понравился цвет, оттенок. Ну, такая, она винтажная, такая очень-очень нежная, именно, может, поэтому. Потому что доставка оказалась дороже, чем сама бабочка, по сути. Асортимент креваток метеликів у Альони великий. Обрати собі такий аксесуар може навіть найвибагливіший покупець. Це і класичні, патріотичні метелики, вінтажні і навіть дерев'яні. Метелики останнім часом є дуже стильною фішкою, тому серед замовників переважно молодь. Але навіть і депутати купували собі такий аксесуар. У цій сім'ї багато планів та мрій на майбутнє, які без сумніву справдяться. Адже коли справою займаються такі дві щирі та закохані людини, обов'язково все вдається. Мечтаю о большом ательє, наверное, щоб дійсно все пішло за грані України, щоб наша діяльність вже була якби юридично закріплена за нами і вже наш бренд тримався іменно за нашою сім'єю. Desert.